Вітаю, з вами Оксана. Запрошую вас зараз разом зробити дихальні вправи. Пам'ятайте про те, що в будь-якому випадку ця дихальна вправа, навіть в базовому його виконанні, допоможе змінити ваше самопочуття, а наступні пункти допоможуть вам покращити цей ефект. Першим важливим – це є ритмічність дихання. Будь ласка, прислухайтеся до рахунку, який я проговорюю, і намагайтеся синхронізуватися зі мною. Друге – це є м'якість вдиху і видиху. Теж спробуйте максимально м'яко вдихати, без переривчастих вдихів-видихів, і максимально плавно, ніжно видихати. І наступна точка концентрації – зверніть всю вашу увагу в область грудної клітки, легень, серця, і знаходьтеся увагою саме в цьому місці. Тож давайте приступимо. Займіть будь-яке зручне для вас зараз положення, сидячи, стоячи, в ходьбі, лежачи, будь-який варіант. Очі можуть бути закриті або відкриті. Робимо глибокий вдих-видих. І плавно приступаємо до дихання. Вдихаємо. Один, два, три. М'яко видихаємо. Один, два, три. Пауза. Один. Вдихаємо. Один, два, три. Видихаємо. Один, два, три. Пауза. Один. Вдихаємо. Один, два, три. Видихаємо. Один, два, три. На видиху пауза. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Вдихаємо. Один, два, три. Видихаємо. Один, два, три. Пауза. Один. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Один. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Один. Вдих. Один, два, три. Видихаємо. Один, два, три. Пауза. Один. М'яко вдих. Один, два, три. Видихаємо. Один, два, три. Пауза. Один. Вдихаємо. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Один. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Один. Вдих. Один, два, три. Видихаємо. Один, два, три. Пауза. Один. І останні три дихальних цикли. Вдихаємо. Один, два, три. Видихаємо. Один, два, три. Один. Пауза. Другий. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. І останній. Вдих. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Глибокий вдих. Видих до вільної довжини. Не поспішаємо чи повертатися в зовнішній світ. Придіться увагою по всьому тілу, область грудної клітки. Задайте собі запитання, які емоції зараз вас наповнюють. Чи зменшились негативні емоції? Також йдіть увагою. Центр голови, відслідкуйте зміни в потоці думок, чи їх стало менше, чи ви стали спокійніші в цілому. Подякуйте собі за цю практику, подякуйте своєму тілу
Дякую вам сьогодні за нашу практику разом, за наші дихальні вправи. Бажаю всім гарного дня. Не забудьте обійняти когось, хто буде поруч. А також не забудьте посміхнутися. Бажаю гарного дня. До зустрічі на наступній нашій дихальній вправі. Па-па!